Слава Богу, брати і сестри! Я радий бути в вашій помісній церкві. Хоча брати в братській кімнаті казали, це не гості, це є наші. Дійсно, ми всі наші і ми всі є Господні. Нехай Господь благословить. Ми будемо йти до молитви, готуватись до молитви. Перед тим читаю слово Господнє, книга Йова. Такі слова, і сказав Господь до сатани, чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо нема такого, як він на землі, муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає. І відповів сатана Господеві і сказав, його, чи ж його вдармо боїться Бога, чи ж ти кругом не огородив Його і дім Його, і все, що його, чин його рук ти поблагословив? А маєток його поширився по краю, але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм? І сказав Господь до сатани: Ось усе, що його у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай своєї руки. Ну і ще одне місце теж з книги Йова. Нагадаю, де Йов говорить такі слова про Бога, що Він зазначив межу аж до границі між світлом і темрявою. Я думаю, що ви зрозуміли, що тема, як можна сказати, чи проповідь моя буде про. Межу і програниці. Але я хотів би перед тим просто подякувати вашу церкву, щиро подякувати за те, що свого часу не дуже давно ваша церква молилася за мене. І що я можу сьогодні стояти перед вами. Тому що я міг би уже не бути ніде на землі. Серед живих могло мене не бути, тому що я стояв на границі, стояв уже на тій межі, і я її бачив. Я хотів би перед тим, поки як говорити коротенько цю проповідь, тому що час летить дуже швидко, хотів би засвідчити про те, що зробив зі мною Господь. І про ту милість, яку Господь явив наді мною, над домом моїм, по своїй милості і по ваших молитвах, молитвах всього народу Господнього. Ви знаєте, коли я потім мені, після того, як я вже вийшов з того положення, розказали, де про мене молилися, то ну, не тільки в наших церквах, але і за кордоном, і в багатьох країнах. І в багатьох сім'ях, і навіть смс писали. І я дякую брату Павлу. І з перших чотирьох днів моєї реанімації я не пам'ятаю нічого, тільки смску брата Павла. Дякую, брат Павло, за піддержку. Я запам'ятав з усього з чотирьох днів тільки те, що брат Павло написав, що ми молимося за вас і за вашу сім'ю. І воно, знаєте, якось ну, настільки торкнулося мене, що я його запам'ятав, хоча я не пам'ятав нічого. Ви знаєте, в мене була оця хвороба, яка сьогодні ну, прогресує по цілому світу. Це було після трійці, і вже був карантин, і ми якось збиралися тут, а в Колодинці, не дуже далеко, в одній хаті. Ми просто зібралися декілька. Людей, щоб помолитися, прославити Бога. І було слово Господнє зазначене про цю хворобу. І так якось ну, воно, ну, російське слово, як кажуть, вскользь, було, щось сказане, що декого із вас воно, можливо, і, і торкнеться. І воно якось я зауважив, я потім інших питав, хтось пам'ятає, коли нагадав, так, да, вроде би кажуть, було таке. І знаєте, як ми часом буває, що Бог щось говорить, а ми думаємо, це про когось. Це воно в чиюсь сім'ю зайде. Це воно до кому воно мене не коснеться, не торкнеться воно мене. Але я якось так, знаєте, підсвідомо, воно мене торкнулося. Щось я якось так зауважив, хоча я його ну, зразу і можна сказати. Не те, що відкинув, але якось так ну, хотілося його десь ну, забути. Але пройшов недовгий час, після того і захворіла моя дружина, захворіла дочка моя. І я відчув в собі теж якийсь недух такий, як, ну, обично, знаєте, при грипі буває. Щось ломить, щось так неприємно в організмі. Але я ще на город поїхав, температури не було, я так не звернув на те уваги. Як обично, ну говорить, та це грип, яка там корона, яка там коронавірус? Особливо ну, серед нас віруючих, воно так поширене є, щоб якось не звертати на те уваги. Але ми живемо в світі, і воно й нас торкається. Каже, вас постігає те, що і ваших братів в світі, воно постігає нас. Але ось ці симптоми, воно якось не взбудило. в мене щось якоїсь такої пере... переживання, щось такого. Але на третій день в мене взялася температура, висока температура, стало тяжко. Мені говорять, давай на двір, свіже повітря. Через декілька днів мені вже було тяжко ходити по дворі. Десь через тиждень, майже через тиждень, назначили мені КТ, комп'ютерну томографію. і... Я поїхав в лікарню своєю машиною, і дочка моя поїхала, ну, як кажуть, для пристраховки зі мною. Хоча вона теж була фора, але ну, в легшій формі набагато. І коли мені зробили катеця, яка робила, виходить на двір, щоб мені повідомити, я сиджу так зразу біля дверей в машині, і дочка біля мене. Вона переді мною минає мене, іде на сторону дочки, але так я потім згадав той погляд, яким вона дивилася. Вона дивилася на мене не як на живу людину, а е, на мертву людину, яка ще чомусь ще якось сидить ще й за рулем. Вона питає дочки, визвала її на двір. Каже, він що каже за рулем приїхав. Каже: да, в нього ж і реніма, реанімація. В ньому срочно треба ложить. Каже, ну то треба машину додому відігнати. Яка машина? Каже, в нього реанімація. Вона повторяє так, якби ну, людина, яка не розуміє, що вона відповідає. Я кидаю там машину біля лікарні, і в мене зразу ложать в реанімацію, і я говорю, після цього перших чотири дні я не пам'ятаю нічого. Можливо, якесь щось там щось смутно дещо, крім усієї ліки. Смс, чомусь вона так запам'яталася мені і врізалася в пам'ять. Ви знаєте, після того, це було десь через 4 дні реанімації. У мене таке відчуття, і я входжу в такий стан, я його не розумів, я не знав. І можливо хтось думає, що я ну, ще десь там, коли вже на смертному одрі покаюся. Ви знаєте, не надійтесь на те, що можна покаятися ще на смертному одрі. Ви знаєте, я лежав, не було ніякої вже молитви. Тільки одне, Господи, помилуй. Оце декілька слів. Господи, поможи мені і більш нічого. Але за мене молився народ Господні. Слава Богу. Ви знаєте, як це цінно в тому положенні, щоб за тебе хтось молився. Щоб за тебе хтось став в проломі. І ви знаєте, я бачу, я входжу в таку темряву. Темрява не така, як то ну, ми знаємо, десь в льох зайти, світла немає, і там така чорна темрява. Ця темрява була блідна. Як написано, що кінь блідий і вершник на ньому, ім'я йому, ім йому смерть, ось таку бліду темряву я війшов. Ви знаєте, вона настільки тяжка, вона настільки гнітюча, вона настільки скорбна і одиночество. Дуже тяжке одиночество. Але ви знаєте, та темрява була не дуже довго. Це якийсь момент. Я не можу сказати по часі, бо я не був уже в часі. Це не в часі. Але воно недовго, недовго якийсь час було. І в цю темряву вона так, якби кругом в мене оця темрява. Я не бачу нічого, ні ліжка, нічого. Я бачу оце тільки я ось так якось як до пояса я себе відчуваю. І, і оця в, кругом в мене темрява. Але ви знаєте, звідси від мене отако починає виходити світло і витіснять оцю темряву. Ви цю темравою її просто не стало, і сталося таке дуже приємне, ніжне світло. І пішло слово таке зразу Рубікон. Ви знаєте, в мене почали зразу працювати думки. Я відчув, відчув що я живий. І в мене зразу думки, що це за слово, Рубікон? Чув я його, не чув. Сам собі питання таке задаю. Що воно означає? І в мене зразу йде така чітка думка, це крайній рубеж, границя, з якої немає повороту, але Бог повернув тебе назад з цієї границі. Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, в мене почали зразу приходити місця Писання. Місце писання каже, Ви прагнете, каже, що ви прагнете дня Господнього. Ви думаєте, що воно світло, він не світло, це темрява. Але ви знаєте, цій темряві. Якщо немає світла, це є дуже тяжко, дуже одиноче, одиноко. Я був настільки тяжкому одиночестві, що це одиночество передалося моїй старшій доці. Вона дзвонить молодшій доці і каже: Юля, нашому тятові дуже зараз одиноко. Ви знаєте, такого одиночества на землі немає. Навіть якщо сама близька твоя людина зрадить тебе. І тобі одиноко, ти здається, що ти всіма покинув, покинутий, що тебе всі забулися, Бог забув. Ви знаєте, в той момент мені приходить місце Писання, ось той момент, коли Ісус Христос був в темряві, висів на хресті, і написано, що темрява була з часу шостого до часу дев'ятого. І Ісус Христос був в такому тяжкому одіночістві, що Він возопів, написано русський переклад, возопів. До Отця Небесного і каже, Отче мій, Отче мій, чого Ти мене покинув? Свого часу учні питали, каже, покажи нам Отця і досить вже з нас буде. Каже Хома, хіба ти не знаєш, що я в отці і Отець в мені, брати і сестри, але в той момент він возопів і каже, Отче мій, чого ти мене покинув? Оце настільки тяжке одіночество. Ви знаєте, я в той момент плакав, коли я згадав цю подію про Ісуса Христа. І я казав: Господи, Ти дав мені ось цю частинку, якусь, можливо, секунди, можливо, якийсь момент пережити оце, а Ти три години висів на Христі. І це тяжке одіночество. Ти був покинутий всіма. Ти покинутий був навіть отцем своїм. Брати і сестри, але я дякую Бога, що я в той момент не був покинутий Господом. Оце світло, про яке написано, що Він є світло життя. Це світло вийшло в той момент і розсіяло всю цю темряву. І Господь повернув до життя. І ви знаєте мені, оце слово Рубікон запало. І я почав весь час думати: Господи, що воно означає. Думаю, чув десь, не чув, що воно значить. І Бог мені сказав, що це границя, крайній рубіж. Думаю, воно десь повинно це слово бути. Я дзвоню, Якось дочка позвонила вже після того і каже, що е, ну, позвонила до мене. Я кажу е, Леся, узнай, ну, що воно означає це слово Рубікон. І вона мені сказала, і це точно оце границя, з якої немає. Повороту це було в житті, це була границя між Галією і Римом. І хто проходив цю границю без відома парламента, ну чи як там це було вищий законодательний орган в Римі, і хто проходив без дозволу, він був вне закона, йому один присуд смерть. Але каже Бог тебе повернув з цієї границі і дарував життя. Ви знаєте, після того підходить до мене медсестра і каже, вам мають привезти дуже дороге лікарство, і ми будемо вам капати. Я кажу, добре. І ви знаєте, після того це лікарство капали. Ніякої реакції на апаратах не було. На аналізах ніякої реакції не було. Але мій зять говорив із завідуючим реанімації, і завідуючий говорить до нього. Я його питаю, як ви, як ви себе відчуваєте. А він каже, добре. Ви знаєте, дійсно, я добре відчував, бо ж, Господь повернув мене до життя. Господь життя дарував мені. І вже потім капали мені, але я вже ожив до того. Перед тим. Але я ще хочу зазначити, в якому я стані був. Коли, завідуючи, реанімації, почали говорити, там якось вийшли вже на нього родина моя. Він говорить, ми йому нічим не поможемо. Бо в нього такі аналізи, що до нас такими аналізами ще не поступали ні ті, що виздоровіли, ні ті, що померли. В нього хірші аналізи, навіть ті, хто помирав уже. Виходу уже, надії якоїсь по-людськи, не було. Але наша надія на нашого Господа, на Ісуса Христа, Який є наша надія. І хто має цю надію, ця надія не засоромлює нікого. Я не говорю, що це ми крепко держатися за життя, але я знаю, що мене за мене молилися. Перед тим було мені слово Господнє, де Бог попереджував мене за декілька місяців, що ти маєш щось пройти, ось таке. І мені потім сестри нагадали нагадували досильно, що мені було тоді сказано. Я знав, що я маю щось пережити, але Бог говорив, що я проведу тебе. І в той момент, коли я був на смертному, можна сказати, одрі, там, в лікарні, в реанімації, за мене сім'я моя нуждалася, і було слово, відкриття через одну армянку. Ми її не знаємо, вона не знає нам. Але було сказано, що перед ним чорні двері, і він має пройти через них, але я, каже, виведу його з них. А за дружину було сказано, хоча в неї здоров'я ну, гірше за моє здоров'я. Я просто так скажу. І в неї були про проблеми з бронхами перед тим. Але каже: я їй дам трубочку, вона буде дихати, і їй не буде тяжко. Ви знаєте, вона 14 днів мала високу температуру, та температура була тут дуже низька: то до 35, то до 39, Але дихати було. Їй дуже легко. Вона мала вільне дихання, вона не задихалася зовсім. І це слава нашому Богу, брати і сестри, це велика милість нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, після того, як Бог мене вівив, я багато почав думати про світло і темряву. Почав думати про межу і про границю. Ви знаєте, прийде час, коли нам всім прийдеться стати на тій границі, на тій межі між життям і смертю, і перейти оцю границю. Можливо, вже повернення не буде. З цієї границі повертаються одиниці. По великій великій милості нашого Господа Ісуса Христа. І ту милість Господь явив наді мною. Він повернув мене з цієї границі. Але я знаю, що прийде момент життя мого, коли я знов прийду на ту границю. І назад я вже не перейду. Назад я не повернуся. Ви знаєте, в моєму житті це вже друга така границя, коли я повернувся від смерті назад до. Тілесного життя. Але в нашому житті важливе не земне життя. В земному житті в нас важливе життя духовне, життя в Ісусі Христі. І важлива не ось та границя, вона дуже важлива, але важливо те, в якому стані ми прийдемо на ту границю, на ту межу. Чи ми прийдемо із світлом, нашим Господом. Ісусом Христом, чи ми прийдемо без того світла. І я вам сьогодні хочу сказати і завірити імені Господнім, що це безвихідне положення, коли ми на ту межу приходимо без нашого Господа, Ісуса Христа, без того світла, яке може розсіяти ту темряву і перевести нас через ту межу, чи назад повернути, чи в іншу сторону. Це вже не має значення не має значення, але саме значення має, щоб нам бути в цьому світі, в Ісусі Христі. І якщо Ісус Христос є в нас, і якщо ми в ньому, то нам не страшно переходити ось ту межу. Але в нас в земному житті є теж дуже багато границь, багато меж. Кожна держава має свої границі, кожна будинок має свої границі. І на ось тих границях ми ставимо паркани. Сьогодні дуже високі паркани люди ставлять, тому щоб на цю територію мою ніхто не перейшов. Якийсь ворог, якийсь неприятель мій, щоб він не зайшов на мою територію. І навіть сторожів ставлять і ще щось роблять для того, щоб ніхто не зайшов на ось цю територію. Але знаєте, як часто буває, що людина не думає над тим, щоб на її духовну територію не зайшов ворог. Але Господь говорить, що я межу провів аж до границі між світлом і темрявою. І ось цим між світлом і темрявою в духовному значенні ми повинні бачити ось цю границю. Ми повинні її знати. Як співається одна пісня, я знаю, що мені можна, а що мені нельзя. Я знаю, що добре, а що погане. Чи завжди ми про це знаємо, брати і сестри? Чи ми знаємо ось ту межу? Сьогодні багато людей, на жаль, християн, живуть і не в світлі, і не в темряві, в мороці, ось цій бледній темноті. І ця темнота, вона є смертельна. Каже, о, якби ти був холодний чи гарячий. Каже, а так як ти не холодний і не гарячий, а тільки ледь теплий, то я каже, виплюну тебе із уст свої. Ви знаєте, яке може бути страшніше положення, коли, довіруючи людини, Бог може сказати ось такі слова: Я виплюну тебе із уст своїх. Я каже, ніколи не знав вас. Каже, Господи, та чи ж не твоїм ім'ям пророкували? Чи ж не твоїми ми робили те чи інше? А він каже: я ніколи не знав вас. Брати і сестри, яке страшне положення людини, яка явиться в такому стані перед лицем Господнім. Ми прийдемо свого часу всі туди перед нашим Господом. Але є границі в нашому житті. Сьогодні ті границі вони стають дуже розмиті. Сьогодні брати переді мною теж говорили про ці границі, хоча не називали їх межами там чи границями, але говорили про те, що ми повинні знати, в якому ми положенні знаходимося, на якій території, на одній чи на другій. Чи ми знаходимося з Господом, чи ми знаходимося з ворогом людської душі. Диявол пристає перед Господом, і Бог говорить йому. Каже, чи звернути увагу на раба мого Іова? яка характеристика цього чоловіка? Це не був чоловік з народу ізраїльського, це не був чоловік з народу Божого вибраного, але він знав Бога. Він знав Бога, і навіть ті друзі, які приходили до нього, вони теж знали Бога. Вони теж говорили про Бога і говорили високі речі. Але в кінці Бог сказав, що ви не так вірно говорили про мене, як раб мій, Йов. Він вірно знав Господа, він знав оцту межу, він знав межу між світлом і темрявою, і він ходив в світі. І Бог говорить, чи звернув ти увагу на раба мого Іва? а каже, а чи ж дармо? Іов служить тобі, ти огородив його. Ти огородив все, що він має. Ти розширив його маєтки. Ти розширив його, ось ці, можна сказати, границі, де він може вільно себе почувати. Ти витіснив мене, можна сказати, іншими словами, з цієї його території. Я не можу підступитися до нього. І ви знаєте, Бог попускає Іова. І допускає, щоб сатана робив те, що він задумав над йовом. Ми знаємо цю історію, цю подію в житті Йова, те, що він дуже великі території мав, не стало нічого. Не стало нічого, ні сім'ї, ні багатства. Осталася одна дружина, яка не піддержала його, але сказала. Ти ще твердий в своїй надії? Каже: зневаж Господа, похули його і помри. Мабуть, в серці своєму вона вже те зробила. Іначе б вона не сказала б таких слів до свого чоловіка. Ви знаєте, як добре, коли ми в біді якісь піддержуємо один одного, коли прийшла біда. Щоб ми не чекали, а що то буде з ним? Ви знаєте, є такі, на жаль, люди, які чекають. Що ж то буде, який то кінець його буде? Чи то вийде він вже з тієї реанімації, чи не вийде. Я говорю те, що знаю. На жаль, але як буває рідко, що люди піддержують один одного? Нехай благословить нас Господь. В бідах, там в кінці буде брат зачитувати за тих, за кого молитися, за тих, про кого ви постійно молитеся. Піддержуємо один одного, брата і сестри. Це дуже цінне. Це дуже цінне не тільки в наших очах. Це дуже цінне в очах нашого Господа Ісуса Христа. Можливо, Бог поступив би іначе, але по молитвах народах Бог мені потім так і сказав, що я, каже, повернув тебе по молитвах народа мого і по великій милості своїй. Галілуя, слава нашому Богу! Ви знаєте, це безмежна милість, любов нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні, брат переді мною згадав той вислів, що Бог є любов, але ви знаєте, Божа любов, вона не сліпа. Вона не сліпа, вона дивиться, де ми стоїмо, чи ми не нарушили ось цієї границі цієї межі бо Слово Господнє говорить, що проклята та людина, яка нарушує ось цю межу, яка передвігає межу. Людина прокляття. Ви знаєте, це страшне положення бути проклятим перед лицем Господнім. Нехай благословить нас Господь, щоб нам ходити в страсі Господні, виконувати волю Господню, бути вірними дітьми нашого Господа Ісуса Христа. Каже, народ мій, це каже, є любимий мій виноградник. Він свого часу Бог говорив за Ізраїля так. Каже, я його насадив, як відбірну лозу. Я для, все для нього зробив. Я каже, огорожу зробив для нього, щоб каже, ості. Лисиці, лисенята не заходили туди, щоб, каже, не топтали виноградника мого. Я каже, точило там, каже, зробив. Я башню там поставив. Я все, каже, зробив для мого виноградника. Каже, розсудіть, Зім, каже, мене з виноградником моїм. Каже, що ще я не зробив для мого виноградника. Я все зробив. Брати і сестри, що Бог не зробив для нашого спасіння. Він все зробив. Він віддав своє життя. Він пролив дорогоцінну кров. Він був оставлений Отцем Небесним, щоб ми сьогодні не були оставлені, щоб ми мали сьогодні надію на вічне життя і на вічне блаженство. Ви знаєте, я сьогодні хочу сказати і заявити авторитетно, можливо, хтось сумніви має. Можливо, хтось сумнівається, що то воно ще там буде. Брати і сестри, там є межа, І є світло, і є темрява. І не дай Бог нам. Залишитися навіки в цій темряві. Це є страшно і дуже страшно. Нехай помилує всіх нас Господь. Але для того, щоб не попасти в ту темряву, брати і сестри, навіки нам треба сьогодні межі не переходити, щоб не була нарушена огорожа наша, щоб ворог не зайшов на нашу територію і душі нашої. Каже, що я зроблю з виноградником моїм. Він приніс дикі ягоди, кісті ягоди, а я чекав доброго плоду. Каже, я знаю, що зроблю. І він говорить, я огорожу розрушу. Огорожу розрушу. І Бог буде знущатися над душею людини. Не, не вибачаюсь, ворог буде знущатися над людською душою. Нехай помилує нас Господь, щоб нам попасти в таке положення. Брати і сестри, пам'ятаймо про границі, пам'ятаймо про межі, щоб їх не переходити. На жаль, сьогодні багато хто переходить. В Зібрані ми можемо бути одними. Я пам'ятаю одного старічка нашого сільського зібрання, він казав, каже, ми взібрані всі віруючі. Подивись на кожного, всі віруючі. Але які ми? Позавірують, поза зібранням. Брат переді мною теж говорив, які поза зібранням бувають. Я не говорю всі. Апостол Павло говорить: я надіюся, що ви в кращому стані. Ми надіємося на те, що ми в кращому стані. Але Давид говорить: Господи, споглянь на мене. Споглянь на мене, чи не я не на опасній дорозі, чи я не перейшов вже отеї межі. межи. Чи я не нарушив границі, чи моя границя не нарушена душі моєї, і ворог мене веде вже не в ту сторону, в інше положення. Каже, часто людині здається, що, що дороги людини, вони є прямі, але кінець їхній, куди кінець наш? Ми всі надіємося на той добрий кінець, на той добрий кінець. Але брати і сестри, якщо Господь сьогодні продовжив наше життя ще, Нехай благословить нас Господь, щоб нам сьогодні в страсті ходити перед лицем Господня, виконувати волю Господню і бути вірними дітьми нашого Господа Ісуса Христа, щоб коли предстанемо перед Господом, нашим Богом і Спасителем нашим, щоб Він міг сказати за кожного з нас, так як Він свого часу сказав про Йова. Чи звернути увагу, брати і сестри, сьогодні на нас звертає увагу. І Господь і Ісус Христос, і ворог нашої душі. І написано, що Він ходить, як лев, рикуючи, і Він шукає, кого би проковтнути. Він хоче кожного із нас звести з цієї прямої Господньої дороги. Нехай помилує нас Господь і дасть нам сили, дасть нам мудрості, дасть нам страху Господнього в усьому виконувати волю, його Святого і до кінця залишитися вірними дітьми нашого Господа. Ісуса Христа, нехай всіх вас благословить Господь, щоб нам не знаємо, зустрінемося ми на землі чи ні, але щоб всім разом зустрітися в вічних святих небесах у ніх нашого Господа і нашого Спасителя, Ісуса нашого, Бога нашого, Батька нашого, який помилував нас, спас нас і благословляє. Слава нашому Богу!